Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Середа, 19:30, і як завжди у цій порі програми «На часі». І сьогодні говоримо про перші кроки медичної реформи та чітко визначаємо відповідальність сімейної медицини. Отож, екстрена та невідкладна медична допомога. В яких випадках виклик швидкої допомоги перейматимуть сімейні лікарі? І відрекомендую гостей нашої студії. Поруч зі мною Надія Боднар, заступник головного лікаря Тернопільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Доброго вечора. Доброго вечора. Ганна Мончак, лікар центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернопільської області. Доброго вечора. Доброго. Марія Сельська, головний штатний спеціаліст сімейної медицини Тернопільської облдержадміністрації, та Тетяна Скарлош, заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Власне, хочу розпочати нашу розмову з того, що сьогодні на Тернопільщині з робочим візитом перебуває виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Кілька годин тому в обласному центрі екстреної медичної допомоги запустили модернізовану диспетчерську службу та кол-центр. Як вона працюватиме? Давайте послухаємо, що з цього приводу сказала виконувач обов'язків міністра Уляна Супрун. Сьогодні є дуже важливий день, бо в Тернопільській області, зараз в місті Тернополі і через місяць вже буде по цілій Тернопільській області, пускається нова система, диспетчерська система. Що це є? Це є система, коли ви дзвоните на 103, це є перший голос, що ви чуєте по телефоні. Це є найважливіша частина цілого ланцюга екстреної медичної допомоги. Бо як ця людина не піднесе телефон, не візьме правильну інформацію і не передасть цю інформацію на бригаду швидкої допомоги, то не приїде швидка допомога. Тоді може бути найкраща бригада, найкраща лікарня, але цей перший виклик – це є найважливіший. То я хочу подякувати Тернопільській області, що відважилися тим, щоб створити зовсім нову систему українську, яка є базована тут. Вона є найкраща з тих, які зараз є в Україні, бо вона може переключитися вже на 112, вона може переключитися на тому, щоб і пожежники, і поліцейські, і бригади екстреної медичної допомоги можуть співпрацювати між собою. І зроблено на такому високому рівні, що дуже швидко, я думаю, це розповсюдиться по цілій Україні, будемо мати одну національну систему. Які є наші плани щодо реформи системи? Взагалі йде реформа системи фінансування, але також є організація системи, також міняється. Ми хочемо, щоб була єдина державна національна система диспетчерська, щоб навіть як ви є дуже близько до розмеження між двома областями, щоб найближча швидка приїхала, навіть як це є з іншої області. І така система може спрацювати так, бо автоматично показує, де знаходиться кожна бригада, це можна підключитися до інших областей, і тоді диспетчер буде бачити по цілій Україні, де буде найближча бригада до нашого пацієнта. Дуже важливо також, щоб ми розташували ті бригади так, щоб вони могли швидко приїхати, а не мати всі в одному місці, а щоб вони були розташовані по цілому області, щоб вони могли доїжджати швидко, там до 8-10 хвилин. Ось ми бачимо, що модернізована диспетчерська служба і кол-центр, напевно, буде мати великий позитив в управлінні, власне, екстреною медичною допомогою, дозволить зекономити, напевно, кошти, але найважливіше, що цікавить пацієнтів, що для нас, що ми отримуємо, яка користь цього центру, кол-центру і, власне, цього вдосконалення для споживачів, для пацієнтів, для жителів області. Пані Ганно, до вас запитання. Чи є чим доповнити слова пані Супрун? Звичайно, від всякої реформи ми очікуємо покращення. Реформа екстреної медичної допомоги почалася вже кілька років тому. Згідно підписаного указом президента України закону про екстрену медичну допомогу, реформа почалася з 2013 року. Тобто вже до сьогодні дійшла до логічного завершення, чи ще ми в процесі реформування? Якраз створення оперативно-диспетчерської служби, організація цієї служби, якраз так само була одним з етапів цього закону України і реформування екстреної медичної допомоги в кращому напрямку. Взагалі, оперативно-диспетчерська служба є одним із структурних підрозділів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, яка у своєму
в цілодобовому режимі забезпечує дві таких основних важливих функції. Перша функція – це прийняття, формування та передання інформації про виклики екстреної медичної допомоги. І друга така важлива функція – це інформаційна підтримка та координація дій виїзних бригад і закладів охорони здоров'я щодо надання екстреної медичної допомоги. Ну, якщо сказати іншими словами, так то якби... скажіть, ну тобто я розумію, що певні досягнення є, гроші вкладені, так що ми маємо якусь певну велику користь, але от що я отримую? Чи швидше приїде швидка допомога, чи можливо, от кол-центр допоможе мені швидше зорієнтуватися з моєю проблемою? Що для кінцевого споживача, для пацієнта? Про що й мова? Що оперативна диспетчерська служба якраз вона працює в напрямку покращення оперативності, контрольованості і надійності функціонування всього технологічного циклу надання екстреної медичної допомоги. Тобто, перш за все, це буде прискорюється або максимально скорочується час реєстрації і обробки звернень громадян за екстреною медичною допомогою. Друга важлива така її функція буде значить, контроль за оперативністю роботи на викликах. Ну і третя, так само не менш важлива функція – це раціональне використання бригад і санітарного транспорту, який виїжджає на виклики. Ну, власне, важливе запитання, тому що кажуть, що кол-центри, вони сприятимуть відсіюванню непрофільних викликів. Тобто, чи вірно я розумію, що до того, коли зателефонував пацієнт, так, і диспетчер розуміє, що, ну, тут в цьому випадку виїжджає швидка допомога, в цьому випадку, напевно, є консультація чи щось інше? Звичайно. Справа в тому, що диспетчера, от зараз вже в процесі створення цієї оперативно-диспетчерської, за своїми функціональними обов'язками, за свою функцію будуть поділятися на диспетчера. По прийому виклику у нас передбачено 4 робочих місця і 5 робочих місць диспетчера напрямку. Тобто диспетчер по прийому виклику, він забезпечує прийом виклику, його обробку і передачу інформації. Більше функцій буде виконувати диспетчер напрямку. Він в автоматичному режимі приймає від диспетчера по прийому виклику цей виклик, сортує його, тобто він дивиться, до якого він належить, до екстреного, не екстреного, невідкладного, шукає, займається пошуком вільної бригади або бригади, яка територіально найближче знаходиться до місця виклику. Це одна його функція. Далі наступна – інформаційна підтримка абонента, якщо це потрібно. Тобто, якщо абонент потребує додаткової консультації диспетчера до часу приїзду бригади, надати допомогу потерпілому чи там ще якась інша порада. Так, проконсультувати, що потрібно, можливо, прийняти. Так, інформаційна підтримка бригади, а також інформування в разі потреби лікувального закладу про те, що очікується важкий пацієнт. Очікують важкого пацієнта. Ну, власне, чи передбачені? Ми розуміємо, що є певна реформа так екстреної медичної допомоги, але в рамках всієї медичної реформи, яка вже стартувала, за яку проголосували депутати, але, наскільки я знаю, ще не підписав президент, але, в принципі, вже немає так... ми лише йдемо вперед, тобто запущена медична реформа. Реформа і якісь зміни в наданні екстреної медичної допомоги, чи передбачені згідно цієї реформи? Ну, напевно, що так. Я приєднаюся і доєднаюся до Ганни Васильівни. Знаєте ж, пані Аня, що даний законопроект, який прийнятий, і ми надзвичайно його чекали, це наступний крок, цих кроків буде ще багато. І дійсно, більшістю голосів Верховній Раді цей законопроект прийнятий. Законопроект, я не буду, напевно, повторюватися, про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів, саме 6327. Думаю, що всі телеглядачі знають, тому що в кожних новинах це все анонсувалося і піднімалося. І хочу сказати, що, зокрема, в даному законопроекті тільки говориться, що екстрена медична допомога – це буде гарантований державою 100% пакет безкоштовний. Тобто держава 100% буде гарантувати нашому пацієнту забезпечення якісної, вчасної медичної допомоги. Зокрема, хочу ще наголосити, і, можливо, цікаво буде для телеглядачів, і доповню Ганну Васильівну, що вчасність доїзду бригади екстреної медичної допомоги складає 10 хвилин по місту, так, і 20 хвилин в сільській місцевості. І є поправка в
всього-навсього, наскільки я знаю, 20 хвилин, так, коли йдуть якісь погодні умови погіршені, і тоді от цей час трошки збільшується. Тому, згідно чинного законодавства, пацієнти будуть мати таку допомогу. І враховуючи те, що сьогодні ми мали дійсно таке відкриття з участю Уляни Супрун, це дуже позитивний такий крок і в нашій області, це є гордість. І що хочу наголосити, що, напевно, що кожна медична, кожна карета швидкої медичної допомоги, так, вона буде обладнана GPS-системою, і тоді от працівники екстреної медичної допомоги, вони бачать, де ці машини є, і, звичайно, вони можуть скерувати вже от по цій мапі машину, якщо сталося ДТП чи якісь інші випадки, ту машину, яка ближче. Тобто вони можуть оцей... Навіть зазначила пані Супрун про те, що якщо вже ця система буде діяти по всій Україні, що з іншої області, так, якщо справді так, десь на межі, тобто це немає проблеми, що приїхали інші машини. Ну і тут, власне, хочу, щоб до нашої розмови підключилися сімейні лікарі, ті, хто відповідає за сімейну медицину, тому що не, ну скажу, напевно, не всі наші глядачі, не всі жителі нашої області розуміють, що десь чи є чітка відмінність, що немає між екстреною та невідкладною медичною допомогою. Адже згідно цих нормативних показників, які ми бачили, що повинен виконувати і надавати функції та послуги сімейний лікар згідно цієї реформи, так що ми будемо його обирати, далі ми обговоримо, є пункт про невідкладну медичну допомогу. Тобто ми чітко розуміємо, що сімейний лікар повинен забезпечити нас невідкладною медичною допомогою. І от дуже багато випадків, навіть останні, так ми нещодавно в інтернеті випадок про те, що не приїхала швидка, там, чи висока температура піднялася, чи ще щось. Як ми можемо розмежувати зараз? Хочу, щоб пані Ганна, так, та пані Надія десь нам допомогли. Що в нас сьогодні невідкладна, що в нас сьогодні екстрена медична допомога? І, власне, чіткіше зрозуміємо відповідальність сімейного лікаря, якого будемо обирати. Так, давайте обумовимо. Ну, можливо, що... Так, давайте, з прикладу почнемо. Тому що от... Я знаю, що не раз телефонувала на швидку, от у мене температура 38,8, майже 39, мені кажуть, ну, щось там випийте, до свого сімейного лікаря телефонуйте. Ну, тобто, може би, якби я наполягла, може би і приїхали, так? Я не хочу зараз десь говорити, що не приїхала швидка, але дала мені зрозуміти, з'ясовуйте своїм сімейним лікарем. Інший випадок, мого дідуся тиск, але в нього завжди тиск роками, він вже похилого віку, і швидка завжди приїжджає, він завжди телефонує, тому що в нього немає тонометра, і завжди приїжджають і міряють йому тиск. Я думаю, ну чому ж до мене не їдуть з температурою так високою, а до нього з занадто високим тиском завжди їдуть. Чи можемо ми зараз розмежувати, що чітко відноситься до екстреної і коли має включатися вже сімейний лікар? Ну, дивіться, дуже слушне запитання і така проблема. Взагалі існує постанова Кабінету міністрів номер 1119, ще від, ну, якраз от про ту реформу, яку я почала говорити, я теж 2012 року. Що температура не є приводом для виклику екстреної медичної допомоги. І ця постанова є доступна дійсно в електронному варіанті, будь-хто може з нею ознайомитися, тому що, направду, зараз швидкої є, іноді бувають такі претензії стосовно того, що чому відмовляємо виклик, чому їдемо довше, як 10 хвилин у місті. Але є ще в цій постанові сказано, що на екстрені випадки ми їдемо 10 хвилин по місту, поза межами міста 20 хвилин, і плюс ще там додається час на форс-мажорні обставини. А на неекстрені випадки, на невідкладні випадки, навіть якщо виїжджає бригада екстреної допомоги, ми доїжджаємо в межах години. Тобто ми, бригада може їхати годину часу. Ну, звичайно, це не означає, що обов'язково через годину приїде. От, припустимо, зараз у нас не є величезна кількість викликів, слава Богу, немає епідемії там і так далі. І бригади встигають доїхати в швидший час. Але це дозволяється доїхати протягом години часу, якщо це випадок не екстрений. То я з вашого дозволу... Це буде розмежовувати диспетчер. Оце, про що я вам говорила, він... фільтрує виклики, сортує виклики, тобто так, давайте, екстрені ми дуже зараз чітко вимовимо, що можна я так швиденько. Так, але я ще нагадаю глядачам, що це, звісно, прямий ефір, середа 19:30, 25-25-97, якщо у вас будуть запитання щодо роботи екстреної чи невідкладної медичної допомоги і як працювати надалі з сімейним лікарем, телефонуйте, будемо раді почути ваші запитання. Тема нашої розмови, будь ласка, хочу, щоб ви ввели режисера на екран. Дякую. І давайте екстрену. Що так, обов'язково, коли належить, виїжджає швидко? Що
обов'язково належить до екстрених випадків, де негайно виїжджає швидка. Це стани, які супроводжуються втратою свідомості, судоми, раптові розлади дихання, раптовий біль у ділянці серця, блювота кров'ю, гострий біль у животі, зовнішня кровотеча, ознаки гострих інфекційних захворювань. Також зумовлені усі види травм середнього і важкого ступеня. Ураження електричним струмом, блискавкою, тепловими ударами, переохолодженнями. Асфіксією усіх видів, тобто утоплення, потрапляння сторонніх предметів в дихальні шляхи і так далі. Ушкодження різної етіології під час надзвичайних ситуацій, тобто дорожні транспортні пригоди, аварії на виробництві, стихійні лиха тощо. Отруєння, укуси тварин, змій, павуків та комах. Порушення нормального перебігу вагітності, передчасні пологи, кровотеча тощо. Ось перелік тих причин і станів, куди виїжджає бригада належних екстрені. Куди має їхати за 10 хвилин або в сільській місцевості за 20. Тобто, далі, коли включається вже сімейна медицина? Коли ви можете сказати, звертайтеся до свого сімейного лікаря? Пані Надії, от коли сімейний лікар вже починає нести відповідальність? Якщо тиск, наприклад, не надто високий, якщо температура, як ми тут маємо розмежовувати? Де невідкладна, а де відповідальність екстреної? Ну, найперше, я хочу наголосити увагу на тому, що екстрена медична допомога, виїжджають лікарі негайно, а медична допомога, яку надають сімейні лікарі, це не є та медична допомога, яку лікар може надати саме в той час, коли зателефонували в поліклініку і записали виклик, навіть якщо сказали, що температура 38 чи 39. Якщо лікар в даний час на прийомі, от він не може залишити таких самих людей з температурою, з тиском, які прийшли в поліклініку і очікують огляду. От, і тут треба, щоб самі пацієнти розуміли, що це не буде негайно візит лікаря додому і що треба буде зачекати. І вже сама людина повинна зорієнтуватися і навіть телефонуючи в ту саму реєстратуру, коли бачиш, що, що висока температура чи тиск і розумієш, що не справиться сам, нас завжди реєстратори передають такі випадки завідуючому відділенням, який завжди може проконсультувати людину і сказати, що в даній ситуації. Добре, почекайте, зараз така ситуація, але ми обираємо собі сімейного лікаря, я буду знати номер мобільного телефону свого сімейного лікаря, і, напевно, я вже зможу до нього подзвонити додому в будь-якій годині дня і ночі і сказати, що от в нас тут сімейна медицина, ви ж отримуєте шалені кошти, так, 15 тисяч гривень чи скільки, як мінімум, ну, і от в мене температура, приїдьте, щось зробіть. Можна це я передбачає, власне, такі моменти, так? Давайте я трошечки вклинюся в вашу розмову, так поцікаво. Дивіться, що в цій постанові також є перелік невідкладних станів. Так, я їх ще розумієте? Не сказала. Тому це є чинне законодавство, яке регламентує екстрену медичну допомогу і екстрені випадки. І, зокрема, оця допомога невідкладна, яка супроводжується, я також зачитаю, раптовим підвищенням температури тіла з кашлем, нежиттю, болем у горлі, головним болем, запамериченням, слабкістю, болем попереку, суглобах, підвищенням артеріального тиску, больовим синдромом в онкохворих, алкогольним, наркотичним, токсичним синдромом. Інші стани, які зумовлені загостренням хронічних захворювань, які це стани, коли пацієнти перебувають під наглядом сімейних лікарів, гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба шлунку, донестопалої кишки, тобто інші хронічні захворювання. І тому, розумієте, є законодавча база. І ви знаєте, коли наш начальник управління охорони здоров'я Бойчук Володимир Горович їздив в Латвію по обміну досвідом, і він сказав цікавий факт, що там настільки вже пацієнти, вони знають, що таке екстрена медична допомога і всі покази, тому вони, коли телефонують, це вже чітко, згідно чинного законодавства, та симптоматика, яка відповідає оцьому виклику. І ви знаєте, коли я от вже цікавилася, в нас є 183 стаття Кримінального кодексу, це завідомо неправильний виклик спеціальних служб.
зрозуміти. А в нас зараз чомусь на цьому, от наші пацієнти цього не знають, і ми, навіть медичні працівники, можливо, над цим не задумуємося. Тобто це є витрата і часу, і так далі. І тому дійсно от оператор екстреної медичної служби, деколи він робить у цю корекцію. Ні, це не екстрений випадок, і так далі. І, можливо, дає навіть рекомендації, що якщо у вас підвищення тиску, прийміть знижуючі препарати. Що хочу зрозуміти, де розпочинається відповідальність сімейного лікаря? Коли ми вже говоримо про старт реформи, коли вже буде декларація і буде співпраця з моїм сімейним лікарем, коли розпочинається його відповідальність? Може бути, що я телефоную до свого сімейного лікаря, в мене така температура, що робити? Навряд чи приїде швидка допомога, тому що ну от не екстрений випадок, але він до мене приїде, він має чим до мене приїхати. Пані, дивіться, коли оця реформа дійсно вже закрокує в повному об'ємі, і це надзвичайно велика відповідальність для кожного сімейного лікаря. Розумієте, коли нас дивляться телеглядачі, пацієнти, от вони от переживають. Але повірте, надзвичайно великий стрес є для лікарів сімейних. В першу чергу вони переживають, що вони мали оцю кількість пацієнтів. Так? Далі, це їхня фахова підготовка, тому що до поганого лікаря пацієнт не прийде. І він має досконалюватися. І саме сімейний лікар, саме слово говорить, сімейний лікар, тобто цей пацієнт має в нього обстежуватися. Там чи сім'я буде, чи не сім'я, але фактично це було б дуже добре. І сімейний лікар настільки має знати цього пацієнта, і це як член родини, сімейний лікар має бути в пацієнта. Так є в всіх розвинутих країнах. І тобто, коли є якесь порушення стану пацієнта, він телефонує до свого лікаря, і, звичайно, можливо, швидше, ніж на екстрену. І тоді вже лікар, знаючи стан свого пацієнта досконально, він знає, якими хворобами хронічними, він знає ризики, які можуть бути в стані здоров'я даного пацієнта. І тоді, звичайно, йде, коли він бачить, що це ризик, і бачить ту симптоматику, терміново, сімейний лікар каже, терміново викликайте екстрену медичну допомогу. Це має бути, ми до цього йдемо. На жаль, поки що от ми, як то кажемо, в процесі, але я вважаю, що так воно повинно бути. Тобто сімейний перший дзвінок має бути до сімейного лікаря. Звичайно, якщо є невідкладні такі стани, які зачитала Анна Васильівна, тут вже виходу немає. Чи телефонує сам пацієнт, чи телефонують родичі, чи хтось присутній. От. А так, фактично, така модель вона повинна бути. І, пані зокрема... Надія, то власне лікар до нас може приїхати, сімейний наш лікар? Тому що от для чого ми обговорюємо зараз ці речі? Щоб я розуміла, максимально дати інформацію нашим глядачам, адже ми обираємо сімейного лікаря зараз дуже відповідальний етап. Так? Ми обираємо, тому що як ми зараз співпрацюємо з сімейним лікарем? Хтось тісніше, хтось менш тісно, комусь потрібна раз в рік якась довідка і таким чином співпрацює. Ну і знову ж ми того самого лікаря обираємо, ми далі послухаємо обліцетерно полян, які також кажуть, ну, з яким працюєте, і того знову обираю, так? А щоб ми розуміли, яка максимум відповідальність сімейного лікаря, чи він повинен приїжджати, чи буде мати чим приїжджати, і, можливо, ми тоді ще більше задумуємося, а чи справиться наш сімейний лікар, якого ми хочемо обрати з тією відповідальністю, яку на нього покладає оця медична реформа. От найважливіше, що ми хочемо зрозуміти, чи має, згідно цієї медичної реформи, приїхати, подивитися, не маєте тонометра, поміряти вам тиск, і вже потім з вами чекати екстрену допомогу, щоб ми розуміли такі практичні, найпрактичніші випадки, які можуть статися, щоб ми чітко розуміли, що ні, цей лікар, напевно, не приїде до мене, тому що ну, чи старшого віку, чи ще щось. Повертаючись до відповідальності, хочу вам сказати, що відповідальність сімейного лікаря буде розпочинатися тоді, коли буде підписана з ним декларація. Вже з підписанням декларації вже сімейний лікар. Так, ми потім проговоримо ці етапи, але власне, як його обрати, враховуючи ту відповідальність, ми повинні знати. А відносно того, чи буде приїжджати лікар додому, чи не буде. Ну, ми всі очевидно знаємо зразок декларації, поки що це тільки зразок. От, в якому буде обумовлено саме ось цей момент. Те, що декларує Міністерство охорони здоров'я, що візити на дім лікарю оплачуватися не будуть, це ми знаємо. Але це тільки декларації. Коли вже будуть якісь документи, які будуть чітко регламентувати нашу роботу, роботу сімейного лікаря, тоді ми вже більш предметніше зможемо відповісти. Це раз. Другий раз. Буде все одно ще перехідний період, який покаже, який, очевидно, не дозволить нам зробити якісь неправильні рухи і десь сказати отак категорично ні, не приїдемо, чи категорично будемо до всіх виїжджати і чим побільше. Чекаємо нормативні документи, а тоді вже буде більш зрозуміло. В перехідний період будемо пробувати працювати і так, і так. Але
все буде залежати від того, що скаже нам Міністерство охорони здоров'я. Ну, давайте додамо так. Я хочу, можна? Звісно, хочу доповнити Надію Іванівну, що дійсно ми зараз працюємо в дуже такому режимі активному, і з нами працює дуже сильно, працює Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, навчальні семінари, тренінги, селекторні наради. І я хочу сказати, що 9 листопада сімейні лікарі і організатори будуть на семінарі в Львові, де будуть розглядатися всі аспекти роботи сімейного лікаря. Ну, в більшості це є електронна охорона здоров'я, але все ж таки і будуть запитання, відповіді, і, звичайно, законопроекти ці всі, законодавчі всякі моменти, вони ще випрацьовуються. І, зокрема, заступник міністра Ковтонюк, він пообіцяв, що розробляється величезний такий методичний матеріал для організаторів, для сімейних лікарів, які безпосередньо роздруковуються і будуть надані нам. Тому що є дуже багато питань. Бачите, ви задаєте конкретні питання. Поки що, можливо, ми не маємо на всі питання відповіді конкретні. От, і тому ми на них чекаємо разом з нашими пацієнтами. Я думаю, що тільки ці питання і крапка буде стояти, ми прийдемо до вас у студію і все вам розкажемо. Чітко. Ну, але, власне, я знаю, що вже є десь перелік тих хоча б безкоштовних і аналізів, так, і тих послуг, які нам повинен забезпечити, тобто через направлення сімейний лікар. Чи, можливо, пані Марії, можете нам їх назвати, про них розповісти? І я знаю, що десь в нас чітко було обумовлено на зображенні, якщо у нас є інформація його показати, а ви нам десь продублюєте, що повинен сімейний лікар нам. Але бачимо телефонний дзвінок, якщо мені. Ну, телефонний дзвінок, якщо ви на зв'язку, ми вас включимо до ефіру пізніше. Давайте обумовимо безкоштовні послуги. 100%. 100% безкоштовними послугами це будуть перш за все послуги сімейного лікаря, будь-які консультації, консультативні прийоми, огляди і плюс обстеження. Це буде загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, біохімічний аналіз крові також, дослідження калу, ЕКГ і рентгенографія органів грудної клітки. І також по потребі, вже коли сімейний лікар буде бачити потребу, він буде направляти вже відповідно пацієнта до вузького спеціаліста, якщо він буде бачити, що він не справляється з ситуацією. УЗД і рентген не входить в переліки? Рентгенографія, я сказала, так. А УЗД? Знаєте, УЗД – це майбутнє. УЗД поки що ні, не входить цей перелік. І фактично цей перелік, я думаю, він буде розширюватися з кожним разом. Що стосується УЗД діагностики, я хотіла сказати, що сімейний лікар, він буде постійно вдосконалюватися, він буде зацікавлений для того, щоб пацієнта так, надати можливість зекономити час, зекономити фактично і кошти, щоб пацієнта не відправляти десь в місто чи десь інше. Якщо, от ми говорили навіть на нашій партійній раді в управлінні, звичайно, було б дуже добре, коли б проведена була закупівля портативних таких УЗД-апаратів. Я не кажу, що це буде дуже там високий рівень, але подивитися, наприклад, ниркова коліка, чи невралгія якась, чи міалгія, так, і подивитися, чи є каменець в нирці, чи в сечоводі, відправляти його, чи є блок нирки, відправляти його на вторинний рівень. Ми бачимо, що, власне, дуже багато, я думаю, що сімейні лікарі, які зараз володіють певною інформацією і знаннями, вже після вступу реформи в дію, після 1 січня, і після того, як ми підпишемо з ним декларацію, повинні володіти набагато більшим спектром знань і відповідальності, ніж це є сьогодні. І це ми намагаємося сьогодні донести до наших глядачів, що вони ретельніше обирали свого сімейного лікаря. Якщо я помиляюся, і в нас ще є додзвонювач на лінії, будь ласка, запитуйте, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Я колись був в Німеччині і відвідував клініку Шаріте. Там дуже гарна клініка. Там в цій клініці лікують народ всього світу. Але там як лікуються як бідні, так і багаті. Але я зробив собі висновки такі, що якщо б в нас, в Україні, було таке обладнання, як має німецький лікар, то весь світ лікувався в Україні. Чого? Бо там людину підключили до апарата, отримали з нього бумажку, і от лікуюся. А в наші лікарі ще включають свій, власний, Богом даний комп'ютер, і то є дуже великий плюс. Нема в нас обладнання, от над чим треба потрібно працювати. А ти от реформи, ми будуємо стіну, через яку ми самі потім йдемо перестрибувати.
Я дуже дякую нашим лікарям за те, що ми такі є. Добра ніч. Дякую вам за коментар. Так, не знаю, чи це запитання, чи це просто коментар. Нагадую глядачам, 25-25-97 номер нашої студії. Ми зараз говоримо про відповідальність сімейного лікаря на старті медичної реформи. Якщо у вас будуть запитання чи коментарі, телефонуйте, будемо раді їх почути. Ну, власне, щодо обладнання і все іншого, я можу десь переадресувати цей коментар на запитання щодо готовності, власне, до старту медичної реформи. Ну, напевно, знову ж таки, пані Марія, до вас будуть запитання, наскільки ми готові до того, що от все, буде старт, і ми запрацюємо, декларації будемо підписувати в комп'ютерні системи, в комп'ютери їх мають наші сімейні лікарі вносити, і чи всім вистачить сімейних лікарів? Справа в тому, що законопроект прийнятий, він вступить в дію, ми так сподіваємося, з 1 січня, але буде якийсь період, до 1 серпня буде перехідний період, поки пацієнти будуть визначатися своїм сімейним лікарем і буде йти процес підписування декларацій. Після того ми вже сімейні лікарі наші готові, в них сформовані електронні списки пацієнтів, у нас працює електронна система. І вже з 1 серпня ми будемо працювати. Ну, чи вистачить сімейних лікарів? Хочу доповнити, Марію Нестерівну, що стосується цієї електронної охорони здоров'я, звичайно, ми готові зараз, тобто також ми рухаємося покроково. Ви знаєте, що на минулій програмі ми говорили, що цією програмою охоплено, тобто це є проведення інтернету, комп'ютерне забезпечення і так далі, Збиражський район. Зараз в п'ятницю, зокрема, от іде робота в Побережанському, наступне Козова. І ми отак поступово будемо електронну охорону здоров'я забезпечувати всі райони. І що далі? Чи нам достатньо сімейних лікарів? Ви знаєте, коли ми робили, от дивилися на статистичні показники, звичайно, в нас 12 амбулаторій зараз без сімейного лікаря. Немає сімейного лікаря, але я вважаю, що в процесі, от коли ми будемо вже працювати, коли будуть бачити лікарі от результативність у цієї реформи, дійсно, що буде і зарплатня, і, звичайно, забезпечення і транспортом, і так далі, тому сімейний лікар, він піде в цю медицину сімейну, він буде працювати. І я вважаю, що такого браку кадрів в нас не буде. А що наразі робити цим 12 амбулаторіям? Дані пацієнти, які на даних дільницях, вони оглядаються сумісниками, тобто лікар приїжджає і огляд, проводиться огляд. Далі я хочу ще також сказати, що майбутнє – це є телекомунікаційна медицина. Розумієте, це також і майбутнє, тому що інтернет, коли буде проведений в нас, ви знаєте, що інтернет відкриває двері і для... Для телемедицини, скажімо, ми знаємо телемедицини, також, що в першому читанні проголосований законопроект. І навіть коли в нас зараз є дуже багато пропозицій від багатьох фірм, зокрема, ми з Марією Нестерівною розглядали такі пропозиції, коли при відсутності лікаря, фельдшер чи медична сестра на ФАПах, чи де немає лікаря, вони можуть провести відповідні аналізи, і через оті телекомунікаційні системи вони можуть направити ці аналізи до сімейного лікаря, і навіть коли сімейний лікар не приїжджає, він може обстежити пацієнта, якщо він вже його дивився, і зробити корекцію в призначеннях тощо. Тому, кажу, ми рухаємося. І браку, я думаю, що сімейним лікарями не буде. Тим паче, що кожен головний лікар центру чи керівник територіальної громади, він вже собі формує бачення в молодих, перспективних фахівцях, які чи закінчують медичний університет, чи проходять інтернатуру. Вони їх запрошують для проходження інтернатури вже на базу безпосередньо, чи в амбулаторію, чи центр. Я думаю, що от таким чином ми все усунемо проблему з цими 12 медіями. Вона вже просувається. І... Маємо ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте, будь ласка. Вибачайте, за таке, може воно некоректне запитання, але хочу запитати, є багато таких людей, які не приписані, а живуть в Тернополі, наприклад, і працюють тут. Як їм попасти до свого лікаря сімейного чи до якогось спеціаліста вузького? Як приходиш в поліклініку, зразу кажуть, ваш паспорт. Ну, не всі
всі приписані в Тернополі. Ну так виходить людей. Дякуємо за запитання. Дуже слушне запитання. Що робити, коли не приписані? Пані Надія, у вас були такі випадки? Що, що ви робите, коли до вас приходять люди, які... От я можу сказати, за 2017 рік ми підписали станом на сьогоднішній день більше, ніж 1800 заяв на обслуговування. Це особи, які зареєстровані не в місті Тернополі, а за межами міста Тернополя. Можу чітко сказати, що жодній людині відмовлено в наданні медичної допомоги. Таке не було. Але от так, як каже глядачка, що ми запитуємо паспорт, так, в кожного ми запитуємо паспорт, найперше для того, щоб ідентифікувати особу. Коли людина звертається за медичною допомогою, на неї заводиться медична документація. Будь-яка медична документація, яка є юридичним документом, мусить бути підтвердження того, що прийшов саме Іванов і саме на нього заведена ця карточка. Так, поки що у нас є така ситуація, але що буде після того, коли ми собі оберемо сімейного лікаря? Так? Ну, якщо запрацює реформа, то місце реєстрації абсолютно не буде мати ніякого значення. Це суть реформи. Що не поприписано, зараз потрібно показати паспорт для того, щоб ідентифікувати особу і побачити, де вона дійсно зареєстрована. Якщо запрацює реформа, то там без паспорта декларацію укласти буде практично неможливо. Там повинні бути вказані паспортні дані і дані ідентифікаційного коду. Тому що оцей принцип «гроші ходять за пацієнтом», так, він буде здійснюватися тільки ми через ідентифікацію. Ми проговоримо певні небезпеки цього, але ми розуміємо так, що тут екстерриторіальність, я зареєстрована і прописана в Борщеві, так, бо я борщівчанка, але живу вже 7 років в Тернополі, обираю сімейного лікаря в Тернополі, жодних проблем немає, або обираю в Борщеві, але живу в Тернополі. Давайте слухаємо ще один дзвінок, але повернемося ще до цієї теми. Алло, доброго вечора. Добрий вечір вам. Так, запитуйте, будь ласка. Ірина Найдуга, Українська родина. Я працюю з області, знаєте, багато людей знаю. І от такий був випадок. Я хотіла би знати, як це на майбутнє буде. Значить, тяжко захворіла жінка в одному із сіл Підгаєцького району. І коли вночі її привезли до Підгаєць, вона там побула 2 доби, оплатила 5000 гривень, а тоді сказали, якщо їхати до Тернополя, то потрібно заплатити 500 гривень за бензин. Я би хотіла знати, як це на майбутнє буде, яка ця форма виклику, як це повинно функціонувати в нашій області. Я би дуже хотіла знати, тому що це не тільки Підгаєцький район, а багато районів нашої області працюють зі мною. Дякую. Дякую вам за запитання. Чи можемо ми дати зараз відповідь, як буде працювати? Тобто, я так розумію, це вторинна ланка вже тут запрацювати. Я розумію, що питання піднімалося, що все ж таки екстрена медична допомога приїхала, забрала людину з села і привезла вже на вторинний рівень надання медичної допомоги. І саме от за транспортування даної пацієнтки, так? Але це вже дуже тяжко. Дуже міжлікарняні перевезення, тобто тут вже... Тут вже треба розслідування, розумієте, так, зараз остаточно. Тобто це екстрена медична допомога, наскільки я зрозуміла, тобто це не первинна і вторинна ланка. Давайте ми ще повернемося до першого запитання, коли ми можемо вибирати сімейного лікаря будь-де, але знову ж таки цікава ситуація, коли ми вже вибрали собі сімейного лікаря, але довший час живемо в іншому місці, чи в нас відрядження, чи ще щось. Що робити в цьому випадку? Чи навіть цікавий приклад щодо студентів, які живуть, напевно, в райцентрах, в селах, так, але приїжджають до Тернополя, і, напевно, там у них сімейний лікар, але живуть вони тут. Чи тут обумовлені якісь вже моменти, і як буде працювати от тут ця система? Ну, невідкладна допомога буде надаватися, а планова допомога буде надаватися тільки тими лікарями, з якими укладені декларації. Якщо студент переїжджає в Тернопіль і збирається тут навчатися 6 років, ніщо йому не заважає тут з лікарем на цей час укласти угоду. А угода називається укладена, коли ми уклали, так, але потім вирішили укласти з іншим та автоматично розривається. Тобто автоматично в нас немає розрив системи, не буде. Не буде. От саме та система виключить дубляж і те, що вже буде одночасно в одне, в друге, третє місце. Чому зараз питаємо паспорт і реєстрацію? Тому що є багато людей, які мріють, мають хронічні захворювання і є пільговою категорією. І прописаний на дружбі, живе на східному масиві. І іде
йде до лікаря, який обслуговує східний масив, і нічого йому не забороняє, не перешкоджає прийти до лікаря на дружбі, де обслуговує інший лікар. І тут, там, де пільгове забезпечення медикаментами, воно в будь-якому випадку буде видно зразу, що особа звернулася спочатку до одного лікаря, тоді до другого. Зараз це відслідкувати все-таки складно. От, і є різні моменти, різні такі випадки, коли ми отаке от і спостерігаємо, що є подвійне обслуговування. Ця система вже зробить порядок, виключить можливість звертатися одночасно до декількох лікарів. Я ще хочу доповнити от ситуацію. Ви сказали за студента. Є ще такі випадки, коли лікар сімейний заключив угоду, але він має відпустку. Є лікарняні, є ще якісь форс-мажорні обставини, коли його немає. Що тоді робити пацієнту? Насправді. Тому, в такому випадку, коли заключається угода, в угоді буде прописаний лікар-дубляж. Тобто на час відпустки буде резервний лікар, або це буде сусідній сімейний лікар, який обслуговує сусідню дільницю, або ще якийсь, розумієте? Тобто пацієнт, він буде знати, що коли буде відсутній його сімейний лікар, якому він довіряє, на період його відсутності буде той-то чи такий інший лікар, який буде надавати відповідну медичну допомогу. Є також прописані аспекти, коли лікар розраховується, він має попередити пацієнта завчасно, або також, де Боже, якщо він помирає, там також пацієнт повідомляється, і тоді заключається угода вже з іншим лікарем сімейним лікарем. Давайте ми зараз чітко визначимо, яка основна відповідальність, які основні завдання сімейного лікаря згідно вже тих норм і після запуску цієї реформи, якими вони будуть. Що основне ми повинні розуміти, ми повинні вимагати від того сімейного лікаря, щоб зараз чітко визначити і обрати саме того, щоб потім не бігати від одного до іншого і не нарікати на свій вибір. Що основне передбачає медична реформа? Що повинен знати і володіти наш сімейний лікар? Дивіться, значить, є Поки що немає. Я тільки прошу сказати, що є затвердження порядку надання первинної медичної допомоги, розроблено МОЗом, але воно ще не затверджено. Тобто це ще в процесі. Де також розписано чітко, про що має виконувати сімейний лікар, які обстеження проводить. Тобто все розписано. Але коли цей законопроект, документ буде затверджений, це наказ МОЗу, він буде затверджений, ми прийдемо в студію і все оголосимо. Поки що на даний момент таких нормативів немає. Складно тоді нам зараз обирати, думати щось так, чи визначитися, якщо ми не знаємо, що він повинен нам надати, як він повинен з нами співпрацювати. Чому? Зараз є. Зараз в нас є положення про сімейного лікаря, в нас є функціональні обов'язки сімейного лікаря, тобто є посадова інструкція безпосередньо, за що відповідає сімейний лікар, і нормативна законодавча база. Просто кажу, ви в ракурсі реформ, коли розглядати, вже чіткість казати, тобто після того, коли буде укладена угода, я думаю, що до цього часу буде розроблені оці всі закони, законопроекти і інші такі якісь акти, які будуть стосуватися безпосередньо роботи сімейного лікаря. В ракурсі реформ, тому що зараз законодавча база є відповідна і сімейний лікар відповідає за свою роботу. А якщо розглядати в ракурсі реформи, тому ми чекаємо і ми все розкажемо. Давайте ми послухаємо жителів нашої області, тернополян. Зазвичай, чи вже вони визначилися за своїм сімейним лікарем, чи вони ще думають, кого обирати, чи в принципі оберуть тих, з ким працюють зараз. Угоди з сімейними лікарями тернополяни зможуть укладати після того, коли буде створено єдиний реєстр пацієнтів. Зробити це поки що неможливо, кажуть медики, адже уряд досі не ухвалив деяких пунктів реформи, зокрема тих, що стосуються фінансування. Наразі у Тернополі створено лише червоний реєстр пацієнтів, тобто інформація про людей, які зверталися у медичні заклади. Зелений реєстр вже включатиме пацієнтів, які підписали декларацію із сімейним лікарем. Тернополяни очікують, коли реформа запрацює. Вірять, вона дещо що покращить українську медицину. Ні, я контракту ще не заключав. А плануєте? Ну, якщо буде створено реєстр, то, звичайно, буду заключати. А знаєте, якого лікаря оберете, чи ви ще подивитесь? Так, знаю. Свого лікаря? Так. Чули, ні, не заключала, але чула. Сама вже в електронний реєстр внесла дані, все, але ще не заключала. А знаєте, маєте когось вже на меті, знаєте, з ким заключити? Ну, мабуть, своїм дільничним лікарем, ми йому довіряємо. Будемо на помилці своїм.
І дитячий лікар теж, дочка, заключає зі своїм лікарем дільничним. Так що будемо тримати своїх лікарів. Чув про таке, але не обрав ще для себе. Ну, не знаю, чи контракт заключати з ким контракт? З лікарями? З сімейним лікарем. З сімейним лікарем, я думаю, що, мабуть, треба буде заключати. Життя просто нас поставить в таку ситуацію, що мусимо заключати, але наразі ще нічого такого не робили. А як будете обирати для себе лікаря? Ну, мабуть, за місцем проживання. Бо не приїду я, наприклад, з Тернополя десь до Чорткова чи до Бережан. Тут, в Тернополі десь, там за місцем проживання, і будемо думати, і вибирати. Ще не заключав, але я користуюся вже. Ніякого контракту мене ніхто не питає. У нас є дільничний лікар, який, так якби мовити, і сімейним вважається. Так що він у нас є в масиві. А то файна справа. То вигідно для хворого, якщо хворіє людина, і для здорового, для профілактики. По-перше, не треба ходити по поліклінікам, там призначається час. Людей небагато, на диво чомусь небагато. Поліклініку здаєш повно, а тут нормально. І гарно приймає, гарне відношення тепер стало. Зовсім по-інакшому відноситься лікар. Також дивно, чому всі так не відносяться. У нас є дуже позитивні зміни. На початку року все було облаштовано в амбулаторії, закуплені персональні комп'ютери для сімейних лікарів, запущена програма електронного реєстру всіх пацієнтів по дільницях. Кожен сімейний лікар має свій окремий реєстраційний список пацієнтів. На сьогодні у вас скільки цих пацієнтів? На сьогодні в загальному по дільниці в мене 1370 населення. Зареєстровано по програмі «Доступні ліки» люди, які приходять виписувати рецепти, в межах 100, десь 98, там 95, отак от. Тобто це ці люди, які вже заключили з вами договір, декларацію? Так, це люди, які вже визначилися з вибором сімейного лікаря і приходять за певною консультацією, за рецептами. З інших сіл чи з інших населених пунктів до вас звертаються? Чи можна вас обрати? Так, звертаються з навколишніх, допустимо, от Старий Скалат, Полопанівка, Городниця, ну, з багатьох сіл приїжджають. У нас тут є кілька сімейних лікарів, які обслуговують дільниці. Але люди собі обирають, хто хоче, по бажанню, куди. Ну, звертаємося до нашої студії. Я знаю, що в нас додзвонювач дочекався до того, аби ми прийняли ваш дзвіночок. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Доброго вечора. Так, запитуйте. Я вас хотіла запитати про такі... Я на програмі з уколом БЦР А1+. Його зараз немає, а на мене кінчаються уколи, і мені треба колотися. Я не маю чим колотися. І коли ті уколи поступлять, розумієте? Цей дзвіночок залишить, і тоді я поспілкуюся. Я так розумію, що це ви маєте на увазі про доступні ліки, так? Так. Ми вас попросимо зателефонувати до нашої студії після програми, через хвилин 5, будь ласка, зателефонуйте, і вам чиновниця відповість, що вам робити в цьому випадку. Дякуємо за дзвінок. Добре, дякую. Зателефонуйте ще раз, дякуємо. Ну, власне, ми прослухали так, що більшість тернополян думають, але вже майже визначилися з тим, кого обиратимуть. Ми розуміємо, що поки що жодних декларацій ми підписувати ще не можемо. Так, лише вибрати немає усно. Вказівки. Так. Ну, 2000 і не більше пацієнтів. Ну, просто фізично лікар не зможе надати допомогу якісну і вчасну більше 2000. З вашого дозволу, я би ще хотіла дійсно акцентувати, що для сімейних лікарів
що дійсно це має бути проводитися робота з кожною людиною на дільниці. Роз'яснення більше, тому що бачу, люди вони розгублені, і можливо багато людей не мають навіть такої інформації. Чому не мають? Адже кожен має свою дільницю, кожен має лікуючого лікаря безпосередньо, до якого звертається. От з другої сторони, ви знаєте, коли я от була в амбулаторії і спілкувалася з сімейним лікарем, молодим, амбітним. І коли в нього був пацієнт на огляді, він вийшов в коридор, і я запиталася сімейного лікаря, чи він заключить з вами угоду. Лікар впевнено сказав, так, 100%. Але коли я вийшла і поспілкувалася з пацієнтом, і кажу, ви заключите угоду з лікарем? Він каже, я ще подумаю. Тому я думаю, що всім треба працювати. І сімейним лікарям для того, щоб дійсно вони мали цих пацієнтів, і пацієнтам розібратися в тому, якого ж сімейного лікаря не виберуть. Тому що від цього залежить фактично і якість надання допомоги, від цього залежить їхнє здоров'я, здоров'я їхніх рідних. Ну і важливо, що ми зараз обумовили те, що після прийняття закону багато говорять про те, що буде в нас платна медицина. Ми знаємо, що так будемо вже далі говорити про це, що 19-й, 20-й, після 20-го року, що за щось доведеться платити, ні нормативи, нічого ще, звісно, не доведені, але те, що в принципі в принципі, передумови про те, що платити будемо, то, напевно, таки точно. Так? Але чітко ми повинні розуміти, екстрена медична допомога, те, що ви називали, те, що ви зачитували, і первинна, те, що забезпечує сімейна медицина, це за будь-яких обставин в нас безкоштовно. Держава дає громадянам 100% пакети. Це є екстра медична допомога, тобто це безкоштовно буде. Держава буде за це платити. Екстрена медична допомога, первинна, вторинна спеціалізована, але це вже по роках далі піде, третинна, паліативна, медична реабілітація, медична допомога дітям до 16 років і медична допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. Це коли планувався цей законопроект, ви знаєте, ми були три таких пакети, там зелений, синій і червоний. Тобто синій – це була доплата. Зараз доплату забрали. Тобто є або 100% держава відшкодовує нам всю медичну допомогу, виключаючи надання допомоги лікарям і медичні засоби, лікарські середники. І, звичайно, тоді залишається 100% оплата, тобто медичний пацієнт оплачує медичну допомогу сам. І дуже чітко, що ми розуміли ці нормативи, ми знали, що ми маємо, що, коли, за що платити, тому що основне, що мені подобається з останніх коментарів Уляни Супрун, про те, що не давайте хабарів. Так, і те, що ми чітко розуміємо, первинна, так, екстрена, все, і те, що ви перечислили, в будь-якому випадку в нас буде безкоштовним, тому що держава платить з наших податків лікарям, і вони будуть мати гідну заробітну плату, сподіваємося. Давайте ми ще приймемо телефонний дзвінок, я бачу, що дзвонювач є довго на зв'язку, це вже буде останній дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте добрі. Будьте добрі, скажіть, будь ласка, ви зараз говорите за сімейних лікарів, а як буде із медсестрами? Медсестру буде вибирати сімейний лікар, чи буде назначати начальник там цього закладу, де працює сімейний лікар? Це перше запитання. І друге запитання, чи буде входити в обов'язки сімейного лікаря відвідування хворих інвалідів на дому? Дякую вам за ці два запитання. Коротенько спробуємо відповісти, пані Надія. Чи щодо другого запитання можна дати відповідь? Ну, щодо другого запитання, відповідь залишається така, як ми говорили, що поки що декларується Міністерством охорони те, що виклики не будуть як такі у нас до пацієнтів. Тобто у вас але не буде машини? Але життя покаже. І дочекаємося якихось нормативних документів. Ну, але на сьогодні сімейний лікар? На сьогодні сімейні лікарі виходять додому в межах Тернополя. Я не можу сказати, як в межах області, в межах Тернополя. Транспорту ми не маємо, ми своїм ходом до кожного. Кожен виклик, який поступає, лікар іде, обслуговує на дому. Угу. До Нового року, принаймні, нічого не поміняється. Щодо першого запитання, щодо медсестри, тобто це... Що стосується, чи буде, я так зрозуміла, чи буде, хто буде приймати на роботу медичну сестру? Це залежить, звичайно, від закладу охорони здоров'я. Якщо це є центр первинно-медико-санітарної допомоги, тобто на роботу
прийомну роботу здійснює головний лікар. Тобто медичну сестру буде приймати головний лікар. Якщо це є приватний підприємець, значить це буде вибирати сімейний лікар. Тобто, собі медичну сестру. Я мала на увазі, чи асистент нашого сімейного лікаря, чи щось таке, тому що, можливо, часто викликають екстрену медичну допомогу і приїжджає чи медсестра, чи ще хтось. Тобто це інша ситуація. Тобто у нас буде сімейний лікар, окремо ми розподіляємо. Ми впродовж ефіру говоримо, що невідкладна. Зазвичай може нам, напевно, допомогти сімейний лікар в першу чергу. І екстрена, і де ми також перечислили, коли обов'язково приїде карета швидкої допомоги і надасть нам цю допомогу, і все буде щодо невідкладної, екстреної, гарантовано, безкоштовно. Це обов'язково, що ми маємо обумовити. А щодо оплати, співоплати і таке інше, це будемо говорити після певних нормативних документів, які ще будуть прийматися, і, напевно, вже після 2020 року. До цього часу, поки що працюємо так з тим, чим що маємо на сьогодні. Ну що ж, будемо завершувати. Дякую, що були гостями нашої студії. Десь ми намагалися розмежувати екстрену і невідкладну, але головне, що ми зрозуміли, що велика відповідальність буде на лікарю сімейної медицини, тому ретельно його обираємо, адже, в принципі, як кажуть медики, 70% медичного обслуговування це забезпечує сімейний лікар для нас. І, в принципі, тож бачимо, що відповідальність велика, компетенція має бути, напевно, більша, ніж сьогодні ми вимагаємо від свого сімейного лікаря. Тому ретельніше обираємо і чекаємо моменту, коли зможемо підписати декларацію сімейним лікарем. Кажу вам на все добре, зустрінемося у цій же порі в п'ятницю. До побачення.